Всім привіт! Сьогодні пропоную спекти 100% житній фінський хліб. Рецепт простий, нескладний, але дуже смачний і корисний. Про користь жита можете почитати в інтернеті. Для рецепта я використовую житню закваску 100% вологості. Закваска, як бачите, зараз на піку свого росту. Мені потрібно її 50 грамів. Ой, як вона приємно пахне. Погляньте, яка вона пориста і чудова. Відбираю 50 грамів закваски. Додаю 350 мл води та 250 грамів обдерного житнього просіяного борошна. Добре перемішую все лопаткою. Це і буде моя опара для майбутнього хліба. Залишаю опару на всю ніч, у мене це приблизно 10 годин. Бо температура в кімнаті 19 градусів. Якщо у вас тепліше, підйом може тривати лише 4-6 годин. Тож слідкуйте. І за традицією скажу, якщо у вас немає ще закваски, а спекти корисний, смачний хліб дуже хочеться, ви можете замовити її у мене. Житню або пшеничну левіто мадре. Посилання для замовлення буде в описі під відео. До закваски також додається інструкція. А також, якщо вам буде потрібна консультація з виведення закваски або випікання хліба, звертайтесь за посиланням, яке також є в описі під відео. Накриваю опару і залишаю на 10 годин. Закваску, що залишилась, підгодовую і відправляю в холодильник на зберігання до наступної випічки. Минуло 10 годин, у мене 6 ранку, і опара почала навіть тікати. Пора замішувати тісто. Перекладаю опару в миску, у якій буду замішувати тісто. Додаю те саме обдерне житнє борошно 250 грамів та 10 грамів солі. І за допомогою ось такої лопатки замішую тісто. Це мій ручний тістоміс. Замішую тісто приблизно хвилин 10. Якщо у вас немає тістоміса, а лопаткою працювати важко, замішуйте тісто руками. Житнє тісто схоже на пластилін. Якщо воно вийде занадто тугим, додайте ще приблизно 25 грамів води і продовжуйте заміс. Друзі, хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, пише коментарі та ставить вподобайки. Такі прості дії допомагають показувати відео ще більшій аудиторії. Тож, якщо вам корисна моя інформація, поставте цьому відео вподобайку і прокоментуйте. Заздалегідь всім дякую. Отже, тісто вимісив, збираю його докупи, неважливо, руками чи лопаткою. Якщо тісто липне, злегка змочіть руки або лопатку водою. Накриваю кришкою і залишаю приблизно на 1,5-2 години, залежно від температури в приміщенні. У мене, думаю, піде години 3, так як у мене дуже прохолодно. Готове тісто має бути пористим і збільшитися приблизно на 25-30%. Минуло 2,5 години, відділяю трохи тісто від стінок миски і перекладаю його на стіл, добре присипаний житнім борошном. Складаю тісто по колу до середини, формую з нього шар і добре обвалюю в борошні. Перекладаю у форму присипану борошном, накриваю і залишаю на розстоювання десь на 1,5-2 години. Минуло 2 години, тісто чудово піднялося, перекладаю його на пергамент і ставлю у розігріту духовку до 240 градусів на 20 хвилин із парою. Далі зменшую температуру до 200 градусів, прибираю пар і випікаю так ще 20 хвилин. Виймаю з духовки цю красу, який ароматний хліб. Перекладаю на решітку, щоб він охолов і стабілізувався. Це приблизно мінімум 5 годин, а краще й 10. Минуло 5 годин, розріжу і покажу, який хліб у розрізі. Як для такого хліба чудові пори, помірно м'яка скоринка завдяки випіканню з паром. Ну подивіться ще раз, він ідеальний. Аромат який. А головне, це дуже простий рецепт. Якщо робити все як на відео, він вийде у кожного.
А якщо у вас залишиться запитання, сміливо пишіть їх у коментарях або записуйтесь на консультацію в телеграм-каналі. А я хочу показати вам ще один спосіб формування цього ж хліба, тільки на цільнозерновому житньому борошні. Почну з моменту, коли треба формувати хліб. Ось він підійшов, перекладаю на стіл, добре присипаний житнім борошном, тісто чудово вибродило, обвалюю його добре в борошні і цього разу формую тісто конусом догори. Розстоювати буду на пергаменті, а саме тісто накрию. Формую конусом, щоб у процесі бродіння воно повільно осідало і при випіканні утворилась гарна кругла форма хліба. Ось так, перекладаю на папір, накриваю і залишаю на 1,5-2 години. Минуло 2 години, відправляю хліб в духовку і випікаю при 240 градусах 20 хвилин із парою. Потім зменшую температуру до 200 градусів, прибираю пар і випікаю ще так 20 хвилин. Так само, як і перший хліб. Тут я просто показав 2 способи формування. При такому способі виходить трохи інший візерунок на хлібі, а все інше так само. Єдине, якщо готувати з цільнозернового борошна, пам'ятайте, що воно більш вологомістке і може знадобитися трохи більше води під час замішування. Ну і пори з такого борошна виходять дрібніші, як бачите. Але це ні на що не впливає. Аромат чудовий, смак також. А користь цільнозернового хліба, думаю, всім відома. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі у наступних відео.